Дорослі вельми полюбляють цифри. Коли розповідаєш їм про свого нового приятеля, вони ніколи не спитають про найважливіше. Ніколи не скажуть, який у нього голос, які ігри він любить, чи ловить він метелики. Вони лише спитають, скільки йому років, скільки він важить, скільки заробляє його батько. І після цього думають, що все про нього довідались. От коли їм скажеш, я бачив будинок, гарний будинок з червоної цегли, на вікнах герання, на даху голуби. Вони не зможуть собі його уявити. Їм треба сказати так, я бачив будинок, він коштує 100 тисяч франків. І тоді вони вигукують. Яка краса! Отож, якщо їм скажеш, що маленький принц справді існував, ось докази. Він був такий чарівливий. Він сміявся і хотів мати баранця. А хто хоче мати баранця, той безперечно існує. Коли ти це їм скажеш, вони лише стинуть плечима і подивляться на тебе, як на дитину. Та коли сказати їм, маленький принц прилетів з планети, що має назву астероїд Б612. Це їх переконає, і вони відчепляться від вас зі своїми розпитуваннями. Ну, такі вони, ті дорослі. Чи ж варто на них сердитись? Діти мають бути до них вельми поблажливі. Але ж ми, ті, хто розуміємось на житті, ну, ми, певна річ, не зважаємо на цифри.